Ассаляму алейкум ва рахматуллахі ва баракату. Вітаємо в нашій студії. З нами сьогодні знову шейх Андрій. Ассаляму алейкум ва рахматуллах. Алейкум ассалям ва рахматуллахі ва баракату. І ми продовжуємо нашу серію основ ісламу. І сьогоднішня наша тема – це піст. Це піст. Арабською мовою піст звучить як соум або сиям. З лексичної точки зору, тобто з точки зору арабської мови, сиям вказує на утримання від чогось. Будь-чого. Тобто, якщо людина утрималась, кажуть, що вона саім, тобто утримана. Якщо казати з шаріатської точки зору, то із сиям – це утримання від вживання їжі, напоїв та від інтимних стосунків на протязі світлової частини дня. То від початку заграви до заходу сонця, повного заходу сонця. Це шаріатське визначення посту сиям. Тобто не можна вживати в їжу, пити і ніяких статевих стосунків з дружиною на протязі цілого світового дня. Так, саме так. Добре, якщо влітку світовий день, він може бути там 20 годин, це... Ну, це звичайно, це можна. Всевишній, по-перше, слід згадати, що Всевишній Аллах зіслав нам таку релігію, яку ми можемо практикувати. Це не якась релігія, яка лише в книжках, або в теорії, або якийсь ідеал людський, який жодним чином не пересікається з реальністю. Ні, навпаки, іслам – це така релігія, дуже практична. І саме піст, навіть в такі важкі, можна сказати, довгі дні, він є можливим. І, звичайно, ти про це знаєш, може сказати, краще за мене. І мені також знайомі такі ситуації, коли піст припадає на літній період. Хочу зазначити, що піст, обов'язковий піст, він лише один місяць на рік. Ми маємо 12 місяців і лише один місяць Рамадан. Місячний місяць. Місячний. Тобто за місячним календарем. Так, за місячним календарем. І він, звичайно, пересувається щороку, як ми зазначили на минулому уроці, що це пересувається на 12, на 11 днів. Тобто і за 33 роки повністю проходить цикл. Тобто, якщо, наприклад, влітку постували, то через 33 роки так само будуть влітку постувати. Або взимку, як почати рахувати. Добре. Саме тому влітку це є можливим. Просто можна порадити людині взяти якусь відпустку. Або трошки, наприклад, лягти спати пізніше, вночі. Якомога пізніше, або після початку вранішньої молитви, трошки пізніше прокинутись, якось економити власні сили, зокрема, якщо це спекотні країни, то це заздалегідь більше пити перед початком посту, та може якось менше рухатись. В наших країнах, зокрема, це не є проблемою, і піст дуже легко проходить, навіть для дітей. Я б також зауважив, що в наших широтах, в Україні, через те, що в нас не дуже спекотно навіть влітку, якщо, звичайно, зрівнювати з арабськими країнами, то хоча в нас світовий день він і довший, ніж там в Саудівській Аравії чи в Йорданії, але там піст тримати набагато важче, тому що ти постійно хочеш пити, а в Україні це досить таки нормально. Само. Навіть він довший, але це не так відчувається. Так, слушне зауваження. Так само у нас якось збалансовано хочеться їсти та пити. Так, так. Навіть там їсти більше, пити. А там лише пити. Так. Але в кожній ситуації є мудрість від Всевишнього, ми маємо про це пам'ятати. Це не лише утримання від якихось фізичних або матеріальних благ, якими нас наділив Аллах. Піст – це, в першу чергу, це поклоніння Аллаху. Це справа серця. І навіть Всевишній, як переказав посланець Аллаха, мир йому та благословення Аллаха, він сказав, що тобто всі справи людина робить задля самої себе, окрім посту. Піст він лише для мене. Чому так сказано? Тому що піст – це така справа, яку ніхто не може побачити, окрім Всевишнього Аллаха. Наприклад, якщо людина молиться, це бачить інше. Якщо людина дає закят, щонайменше знає та людина, який дають закят. Так. Якщо вона звершує паломництво, про яке ми розповідатимемо наступної зустрічі, Іншого. Це бачать інші. Але піст не можна сказати, чи постує людина, чи не постує. Це справа, в першу чергу, серця, а потім вже тіла. Чудово. Добре, інше в мене питання щодо, хто має поститися. Тобто, якщо ми візьмемо маленьких дітей або, навпаки, дорослих, літніх людей, яким важко, і це, можливо, впливатиме на їхнє здоров'я, чи мають вони обов'язок поститися, чи для них є якесь полегшення? Звичайно, іслам, як зазначалося раніше, підходить до кожної людської проблеми, як до людської, а не лише як до сухої букви закону. Саме тому обов'язком постувати є, це обов'язок
по-перше, дорослих людей, тобто тих людей, які досягли статевої зрілості. Це статева зрілість за ісламом, вона визначається або певним віком, або певними статевими ознаками, або настанням певних особливостей там, або у дівчат, або у хлопців. Тобто, зокрема, це може бути від там 12 років до 15, плюс-мінус людина вважається повнолітньою з точки зору ісламу. Дорослою, яка несе відповідальність за власні справи. Саме тому така людина, яка досягла цього віку або цих обставин, або цих ознак, і вона є здоровою фізично та морально, тобто вона не божевільна, і вона фізично не хвора, і повністю здорова, то така людина, будучи мусульманом, вона має постувати, тримати піст. Але, звичайно, є виключення, тому що є маленькі діти, яких треба лише заохочувати. Їх не можна жодним чином примушувати ані до молитви, ані до посту, ані до жодних видів поклоніння. Їм, скоріше, слід пропонувати або показувати на власному прикладі. Яким таким шляхом це обов'язково, зробити? Тому що це дитина, і вона ще не має повного сформованого розуму. Це по-перше. По-друге, це літні люди, які за своїми певними обставинами здоров'я, вони не можуть навіть іноді ходити, не можуть, їм важко справлятися зі своїми потребами, вони, звичайно, не мають постувати. Але за те, що вони не постують, вони мусять, якщо мають таку можливість, накормити за один пропущений день одного бідняка. Одну нужденну людину. Тобто можна, наприклад, в один день накормити одразу 30 так. людей, які постують, які нужденні. І це все. Буде зараховуватися як за місяць як посту, за місяць лише посту. Літнім людям, які через свій поважний вік, вони не можуть постувати. Також до цього, до літніх, можна віднести також хворих людей. Але хворі, якщо ця хвороба, вона не є постійною, тобто не є хронічною, так скажемо, наприклад, короною людина захворіла. Хай Аллах береже нас всіх від цього. Амінь. Короною людина захворіла, прохворіла 2 тижні. 2 тижні з Рамадану. І 2 тижні вона вже здорова. Тобто вона 2 тижні, коли здорова, вона мусить постувати, але ті 2 тижні, які пропустила, вона мусить, відновити за рахунок інших днів після Рамадану. Але якщо це хвороба, вона є хронічною, яка заважає людині постувати, наприклад, важкі форми язви або сердечні якісь хвороби, і коли вже лікарі, вони після якоїсь наради, 1, 2, 3 лікарі, навіть не мусульмани, вони таку постанову виводять, що людині піст може зашкодити, то в такому разі людина не просто не мусить не постувати, а їй заборонено постувати. І вона так само, якщо має можливість, вона кормить за один день, за пропущений день одного бідняка. І до цього ж також на вчені наші додають вагітних жінок, якщо їм важко. В основі вагітні жінки та ті жінки, які кормлять груддю, їм важко. Це зазвичай їм важко, і це вагітність, вона їм дається зазвичай важко. Але якщо вона може тримати піст, вона мусить постувати. Але якщо вона переймається за себе, за своє здоров'я, або за здоров'я своєї дитини, яка у неї є в животі, то вона теж може не постувати, але потім, коли вона вже народить, то вона мусить так само тримати піст. Добре. Це загалом про піст, та як ставиться іслам до категорії людей, які мусять або не мусять постувати. Добре, може скажемо, що якщо людина порушила піст, то що за це їй буває, як це взагалі робити? Слід зауважити, що порушення посту без поважної причини є великим гріхом в ісламі. І людина обов'язкового посту. Підкреслю, ми зараз розмовляємо, йдеться зараз про обов'язковий піст в місяць Рамадан. Так. Ще є додатковий піст, який людина може тримати в будь-який день, будь-якого місяця, будь-якого року, окрім Рамадану. Тобто після Рамадану або до Рамадану вона може тримати, може не тримати піст. Але сам Рамадан є обов'язковим для посту. Це по-перше. По-друге, якщо людина порушила піст без поважної причини, наприклад, з поважної причини, якщо у людині стало погано посеред посту, то це дозволяється з точки зору ісламу, і вона автоматично належить, тобто в цей день людина, вона буде належати до категорії хворих. Так, тобто потім відновити цей так, день в іншому. Відновити за рахунок інших днів. Але якщо людина без поважної причини, то, звичайно, по-перше, людина має покаятись перед Всевишнім. По-перше, має покаятись перед Всевишнім. По-друге, вона має так само відновити цей день за рахунок інших днів. Просто відновити з покаттям. Так. Тобто не треба там
рабів відпускати, звичайно, кормити бідняків, такого вже не треба робити. Є інші ситуації, більш складні, просто не хочеться подовжувати цю зустріч. Так, не будемо навантажувати. Добре, тоді дякую, наче все зрозуміло. Баракалу фікум. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, коментуйте. Саляму алейкум ва рахматуллахі ва баракатуху.